Полудень в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У ці хвилини у Страсбурзі починається виступ Петра Порошенка на пленарному засіданні Парламентської асамблеї Ради Європи. Президент планує говорити про введення миротворців на Донбас, ситуацію в Криму і освітню реформу. У Страсбурзі Порошенко зустрінеться з генсеком Ради Європи Торбьорном Ягландом. Запланована також участь в урочистій церемонії відкриття зірки Небесної Сотні біля Палацу Європи. Виступ президента Чехії Мілоша Земана у Пар'є, його заява щодо Криму, суперечить зовнішній політиці уряду країни. Про це написав прем'єр-міністр Чехії Богуслав Соботка у своєму твіттері. Він вважає, що Земан не має відповідного мандата на такі заяви, а Чеська Республіка – за дотримання міжнародного права. Нагадаю, напередодні у Страсбурзі делегатів сесії Пар'є обурила заява Земана про необхідність купити згоду Києва на анексію Криму і в такий спосіб узаконити окупацію півострова Росією. У Чехії просять вибачення в Україні за заяву Земана. До посольства України у Празі надходять письмові вибачення від чеських громадян. Про це у себе на сторінці у Фейсбуці написав посол України у Чехії Євген Перебийніс. Український дипломат зазначив, що мільйони чеських друзів солідарні з українцями у нашій боротьбі з протиросійського агресора і окупанта. До подій на сході України. Четверо армійців були поранені на Донбасі минулої доби. Бойовики 15 разів порушували режим перемир'я. З БМП та кулеметів ворог гатив по опорних пунктах бійців АТО біля Зайцевого. З кулеметів також обстрілював околиці Майорська. Біля Старогнатівки та Лаківки російські найманці застосовували протитанкові гранатомети. Також противник весь вечір зі стрілецької зброї провокував бійців Збройних сил біля Новоолександрівки. Кілька разів наші армійці відкривали вогонь у відповідь, щоб трохи вгамувати ворога. Про збільшення кількості обстрілів на сході України повідомляють і в ОБСЄ. Про це йдеться у звіті моніторингової місії. Спостерігачі стверджують, що бойовики не дають їм працювати. Зупинили на околицях окупованої Горлівки на блокпості так званої ДНР. Не дозволяли проїхати і понад годину оглядали автомобілі. А на Луганщині представники ОБСЄ не змогли потрапити в населений пункт Весела Гора, тимчасово підконтрольний бойовикам. Оновлений БТР від харківських конструкторів представили напередодні у Києві. Це бронетранспортер 4МВ-1. Його вже успішно використовують українські військові в зоні АТО. Харківські зброярі дещо змінили в бойовій машині, згідно з останніми тенденціями бронетехніки НАТО. Це дозволило посилити рівень захисту БТР, встановити там додаткові паливні баки і додаткову броню. Вага бронетранспортера – 24-25 тонн, і розганяється він до 110 км на годину. В окупованому Криму знову обшуки. Цього разу російські спецпризначенці нагрянули у помешкання кримських татар у Бахчисараї. Правозахисник Емір Курбедінов опублікував на Фейсбуці відео з коментарем, що спецслужби застосували дрони та, окрім співробітників ФСБ, звезли ще й внутрішні війська. Зараз відомо, що обшуки проводили одразу в 6 будинках. Кількох кримських татар вже забрали, ймовірно, повезли до управління ФСБ у Сімферополі. Одночасно з початком обшуків прес-служба ФСБ у Криму заявила, що припинила діяльність Бахчисарайського осередку терористичної організації «Хізбут-Тахрір». Нагадаю, відколи півострів окупувала Росія, там послідовно переслідують кримських татар. До слова, питання порушення прав людини на півострові сьогодні – одна з ключових тем виступу Петра Порошенка на сесії Пар'є. В Україні скасували оподаткування пенсій для пенсіонерів, які продовжують працювати. Йдеться про 15%, які раніше вираховували з виплат. Це одне з положень пенсійної реформи, що вже сьогодні почала діяти. Два тижні тому її ухвалила Верховна Рада. Наступного тижня парламент має розглянути ще одну урядову реформу – медичну. Прем'єр закликав депутатів не гальмувати і пришвидшити запровадження потрібних змін. Ми теж знову сьогодні чуємо і позитивні відгуки щодо реформи, і негативні. Я хочу запитати всіх нас, а невже треба залишати все так, як зараз є в медицині? Подивіться в медичні заклади, подивіться на рівень обслуговування, подивіться на умови, в яких перебувають українські пацієнти.
Так далі бути не може. Ми не можемо далі цього терпіти ціною життя і здоров'я українських громадян. Тому нічого не робити, залишити все так, як є, це є неприпустимо. У столичному метро шукали вибухівку. Напередодні до диспетчерської служби надійшов анонімний дзвінок про замінування станції «Вокзальна». Це одна з найбільш залюднених зупинок. Станцію закрили, вибухівку шукали близько години, та жодних небезпечних предметів там не виявили. Тепер у поліції шукають псевдомінера. Суд обрав запобіжний захід екс-заступнику мера Одеси. Вона підозрювана у справі про пожежу в дитячому таборі «Вікторія». Зінаїду Цвірінько відправили під особисте зобов'язання. Прокуратура не згодна з цим рішенням суду і вже подала апеляцію. Вимагає цілодобового домашнього арешту для екс-чиновниці, адже її підозрюють у службовій недбалості, що призвела до трагедії. Нагадаю, в ніч проти 16 вересня в таборі «Вікторія» в Одесі згорів дерев'яний двоповерховий корпус. Загинули троє дітей. Фальсифікату на понад 2 мільйони гривень виявили у Львові. Місцевий житель організував підпільний завод харчових концентратів. Щодня там виготовляли понад 1000 пачок – розпушувачів тіста, киселю, ванільного цукру. Підробну продукцію збували як дорогий імпортний товар. Проти організатора бізнесу відкрили кримінальне провадження. Тепер правоохоронці встановлюють постачальників сировини. А у Києві затримали угруповання, яке шантажувало громадян під виглядом колекторської компанії. Аферисти отримували доступ до баз банківських боржників і вимагали в них гроші. Телефоном залякували, погрожували фізичною розправою і викраденням близьких. І змушували повернути борги з відсотками на вказаний банківський рахунок. У банді було 11 членів. Від початку року вони вибили в людей понад 7 мільйонів гривень. У Дніпрі на мітинг вийшли викладачі Дніпропетровського обласного інституту після дипломної педагогічної освіти. Кажуть, чиновники вирішили закрити навчальний заклад і залишити 170 працівників просто на вулиці. Біля стін облради з плакатами закликали керівництво до діалогу. Чи вийшло домовитись? Дивіться далі. Практично весь педагогічний колектив Інституту післядипломної педагогічної освіти йде до чиновників на розмову. Кілька днів тому дізналися, їхній заклад закривають. Кажуть, у планах чиновників ліквідувати інститут і створити академію безперервної освіти. Викладачі обурені, адже з ними це питання ніхто не обговорював. А тепер це рішення депутати прийматимуть на сесії облради. У дійсності кулуарно. Таємно від нашого колективу, від педагогічного загалу області планується незрозуміло яка реформа, яка вже можна наперед сказати, вона має тільки якісь корисливі кар'єристські цілі. Будуть розглядатися питання, які стосуються взагалі існування нашого інституту. Тобто йшла мова навіть не про реорганізацію, а про ліквідацію інституту. Від чиновників вимагають, перш ніж ухвалювати такі рішення, потрібно провести громадські слухання. Адже йдеться не лише про робочі місця викладачів, а й про студентів. Ми обеспечиваем повышение квалификации педагогов всей области. И закрытие нашего вуза повлечет такие последствия, что люди будут вынуждены искать себе в других областях место, где пройти курсы повышения квалификации. Ну и к тому же нам всем придется пойти на биржу труда. Чиновники про це іншої думки. Кажуть, на сьогодні Дніпропетровський обласний інститут після дипломної педагогічної освіти не відповідає сучасним вимогам, які диктує новий закон про освіту. Сьогодні інститут не готує жодного студента. Закінчується можливість підготовки дефектологів, спеціалістів. Уже набору немає по закону магістрів. Ви зайдіть на сайти інших вузів, зайдіть і подивіться. В кожному є підготовка магістерської програми, будь-якої. Одна, дві, три, чотири. В нашому інституті нуль. Нова академія розширить функції і повноваження. Вона буде модерновою, перспективною і буде працювати. Діалог з педагогами у чиновників не складається. Вони не вірять у чергові обіцянки.
Чи виноситиметься питання на сесію облради, чиновники не кажуть. Лише стверджують, жодного педагога на вулицю не залишать. За 3 місяці, згідно законодавства, необхідно провести консультації з профспілками щодо працевлаштування співробітників. За 2 місяці до ліквідації необхідно повідомити співробітників. Всім співробітникам, буде науково-педагогічному персоналу інституту, будуть запропоновані відповідні посади в академії. Процес ліквідації інституту, кажуть чиновники, може затягнутися і до травня. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро. Допомогти врятувати 4-річну доньку просить родина з маленького села під Черкасами. Дівчинка саркома Юінга. У рік вона перенесла складну операцію на хребті і кілька курсів хіміотерапії. Тоді допомогли благодійники. Та попереду в дитини іще один дорогий курс лікування. Арінка – усміхнена і доволі непосидюча дівчинка. Їй 4,5 рочки. Найбільше мріє одужати, і щоб мама ніколи не сумувала і не плакала. А ще не любить надовго розлучатися зі своєю бабусею та старшою сестричкою, які чекають на неї вдома. Мам, я хочу мікрофон. Мікрофон? Хочу спитати, тобі можна руки взяти мікрофон? І розкажи нам щось. Знаєш віршики якісь? З днем народження. Як на сцені. З днем народження, бабусі, щастя, ще розечі. Пам'ятаю, що посмішка тобі дозалечить. Варінки саркома Юінга. У 3 роки їй зробили операцію на хребті та кілька курсів хіміотерапії. Тоді завдяки допомозі небайдужих родина зуміла зібрати необхідні кошти. Однак у серпні цього року стався рецидив. І лікарі порекомендували лікування в Кропивницькому центрі томотерапії. Вартість курсу майже 130 000 гривень. Таких грошей у родини немає, тож батько дівчинки поїхав за кордон на заробітки. Однак часу обмаль, оплатити лікування необхідно за кілька тижнів. Лікування дуже дороге, тому мусимо просити допомоги у небайдужих українців, які можуть нам допомогти в цьому. І будемо дуже вдячні, як кажуть, за будь-яку допомогу, те, що нам можуть допомогти. Ми самі своїми силами ми справитись не можемо. Ось цей договір, який ми підписали сьогодні із цим центром. Ось всі розцінки, які потрібно, скільки всього потрібно. У Кропивницькому центрі томотерапії вже почали лікування Арінки. Погодилися зачекати з оплатою. Ми підтверджуємо той діагноз, який був виставлений в лікувальному закладі Черкаської області. Дитина розпочала лікування. Це єдиний апарат в Україні, це сучасний апарат, сучасна променева терапія, який дозволяє опромінювати пухлину. В даному випадку потрібно опромінювати велику ділянку і саме дійсно в цьому випадку показана томотерапія. Динаміка лікування дівчинки позитивна, тож у дитини є всі шанси на повноцінне життя, кажуть медики. Для цього потрібно лише зібрати кошти, тож родина змушена просити про допомогу всіх небайдужих. Даніл Снісар, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер. Кропивницький. Будь ласка, допоможіть врятувати Арінку. Номер банківської картки, на яку можна переказати гроші, ви зараз бачите на екрані. Ці ж реквізити, контактні дані батьків дівчинки можна знайти на нашому сайті подробності.ua в рубриці «Ми допомагаємо». Голова уряду Каталонії Карлес Пучдемон підписав декларацію про незалежність, яка проголошує повний суверенітет регіону. У зв'язку з цим прем'єр-міністр Іспанії Маріано Рахой скликає екстрене засідання. У Мадриді декларацію не визнають, а заклики до переговорів відхиляють. Напередодні голова уряду Каталонії виступав із пропозицією відкласти оголошення незалежності заради діалогу з іспанською владою. Ми пропонуємо парламенту тимчасово припинити дію декларації про незалежність для проведення переговорів у найближчі тижні. Без них неможливо досягти узгодженого рішення. Ми хочемо розумного діалогу з іспанською державою та обговорення вимог, які висунув каталонський народ. Сполучені Штати відрядили стратегічні бомбардувальники до кордонів Північної Кореї для проведення військових навчань. 2 військові літаки відпрацювали удари по наземних цілях біля східного узбережжя КНДР. Після цього перетнули територію Південної Кореї і попрямували в район Жовтого моря. Потім вони повторили маневри біля Китаю.
Також повідомляють, що до американців приєдналися японські військові. США розглядають ці навчання як відповідь на останні провокативні дії Північної Кореї. Лише минулого місяця Пхеньян випустив дві балістичних ракети, які пролетіли над територією Японії, і провів чергове вже шосте ядерне тестування. До 17-ї зросла кількість жертв лісових пожеж у Каліфорнії. 200 людей зникли безвісти. Вогонь вирує в околицях долини Напа. Пожежі почалися в неділю. За цей час вогонь знищив 2000 будинків. Через сильний вітер полум'я охопило територію понад 30 тисяч гектарів. Рятувальникам поки що не вдається локалізувати пожежу. Борються із затяжними лісовими пожежами і в північних, і центральних районах Португалії. А днями там зафіксували вогняний торнадо. Це рідкісне природне явище, коли внаслідок різких перепадів температур утворюється стовп полум'я. Його ще називають оком диявола. Усе, що трапляється йому на шляху, вогонь буквально всмоктує. Щонайменше 13 людей загинули під час бунту у мексиканській в'язниці і ще 8 поранені. Ув'язнені вимагали поліпшити умови утримання і харчування, та коли отримали відмову, розпочали бійку і захопили в заручники кількох наглядачів. Щоб зупинити повстання, до тюрми викликали військових. Ті відкрили вогонь по бунтівниках. Повністю перевести освіту на державну мову планують у Латвії. Визначити законодавчі кроки для цього прем'єр-міністр країни пообіцяв уже до лютого. Міністрові освіти він доручив підготувати відповідні поправки до законодавства. Проект планують втілити ще до парламентських виборів восени 2018 року. Депутати вважають, лише фахівець з відмінним знанням державної мови може отримати відмінну роботу. У Японії успішно запустили GPS-супутник, який має покращити систему навігації на телефонах і в машинах. Завдяки новому сателіту похибка позиціонування зменшиться лише до кількох сантиметрів. Зараз система може визначити місце розташування з помилкою приблизно на 10 метрів. Це вже четвертий супутник такого типу, запущений японцями на орбіту. У Британії вигадали, як вберегти дітей від шкідливих викидів під час прогулянок вулицями міста. Винахідник Йосі Романо запропонував розмістити в дитячому візочку фільтри для повітря. Які вони на вигляд і чим особливі – дивіться далі. Діти, які ростуть у місті, у дорослому житті частіше мають проблеми з легенями. Нещодавно з'ясували британські вчені. Саме турбота про майбутнє здоров'я власної доньки спонукала винахідника Йосі Романо створити фільтр повітря для немовлят. Складна, але м'яка і компактна конструкція очищає повітря навколо голови малюка. Коли моя дружина народила дочку, я взяв її у візочок і вирішив прогулятися на Фінклей-роуді. Це одна з найзабрудненіших вулиць у Лондоні. І тут зрозумів, що лежачи у візочку, дитина перебуває практично на рівні з вихлопними трубами автобусів. Романо з'ясував, що найвища концентрація викидних газів на висоті приблизно 60 сантиметрів від землі. Тому малюк у візку вдихає не лише продукти згоряння пального, а й тверді часточки бруду та пилу. Винахідник каже, пристрій працює не лише як респіратор, а як розумна самостійна система очищення. Додавши датчик до брізі, ми зробили пристрій автономним. Коли датчик виявляє забруднення, активується кондиціонер у брізі. Він фільтрує повітря в зоні дихання дитини. Далі завантажує дані в додаток, який створює теплову карту забруднення. Фільтрувальну подушку вже випробували і з'ясували, що в середньому вона робить повітря чистішим майже наполовину, а на сильно забруднених ділянках – до 80%. Тобто, чим повітря брудніше, тим активніше працює брізі. Крім того, завдяки спеціальним сенсорам пристрій прокладає пішохідні маршрути, де повітря найчистіше. Щоб поставити брізі на конвеєр, Йосі Романо відкрив рахунок на краудфаундінгу – ресурсі для колективного збору коштів. Чоловік сподівається, що з допомогою небайдужих його пристрій вже за рік з'явиться на полицях магазинів. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. Його називають генієм, новатором і педагогом з великої літери. Пауль Пшенічка, викладач фізики з Чернівців, визнаний найкращим вчителем України. Він переміг у конкурсі Global Teacher Prize. З призером познайомилися і наші журналісти. Дякую! Та
Так зустрічають найкращого вчителя України в його рідному Чернівецькому ліцеї номер 1. Пауль Пшенічка – переможець всеукраїнського конкурсу Global Teacher Prize. Педагогу 80 років. Він обійшов понад 600 колег з усієї України, а також переміг у народному голосуванні. За свого наставника тримали кулаки в усьому світі. За майже 50 років вчителювання Пауль Францевич випустив понад 40 тисяч учнів. Він дуже... харизматичний, якщо так можна сказати. Тобто він подобається усім і він дуже нас любить всіх. Те, що він найкращий, ми знали завжди, а те, що підтвердить своє звання на цьому конкурсі, ми були впевнені в цьому, але все одно дуже сильно чекали, нервували. Із церемонії нагородження одразу на роботу. Мінімум теорії, максимум практики, а ще любов до своєї справи та учнів. Ось золоті правила педагога. На своїх уроках Пауль Пшенічка проводить досліди, вигадує сам задачі і навіть розповідає анекдоти. Усе, аби учні не нудьгували. Я намагаюся розвинути мислення учнів в першу чергу. Не знання, а мислення. І вчу їх вчитися, і вчу їх думати. Так вони вчаться мислити масштабно. Тобто не просто в межах підручника, а по-людськи, так як треба. Це ліцей без педагога генія вже й не уявити. Ним захоплюються, його наслідують. Діти рівняють себе по Павлу Францевичу. Для них дуже важливо. Важливо його думка. Важливо, як він оцінить певні його дії, їхні дії. Тому, відповідно, колеги так само, це ті самі учні, які так само вчаться один у одного. Він завжди їде з нами і старається більше не допомогти з фізикою, а морально підтримати. Це, напевно, його така основна якість. Окрім викладацької роботи, Пауль Францевич займається ще наукою. Він – засновник дитячого наукового товариства «Квазар». Його вихованці – переможці всеукраїнських олімпіад, учасники міжнародних конференцій і турнірів. До слова, частину преміальних грошей, а винагороди за перемогу в конкурсі 100 тисяч гривень, вчитель планує витратити саме на цей науковий гурток. У мене мрія така собі дуже простесна. У мене дуже багато проєктів. Я намагаюся їх виконати. Наприклад, зараз найближче ідея – це створити таку лабораторію, яка буде значно краще оснащена, ніж наш кабінет. Уже навесні наступного року фізик-новатор змагатиметься за звання найкращого вчителя світу. Фінал конкурсу відбудеться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Найбільший книжковий ярмарок світу стартував у Франкфурті на Майні. Його урочисто відкрили канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Еммануель Макрон. До Німеччини з'їхалися автори і видавці зі 100 країн світу. На українському майданчику площею 100 квадратних метрів представлено 17 вітчизняних видавництв і найкращі книжки. Гості ярмарку зможуть зустрітися з українськими авторами Андрієм Курковим, Катериною Бабкіною, Оксаною Забужко і багатьма іншими. Цьогорічний книжковий ярмарок уже 69-й. Організатори очікують близько 280 тисяч відвідувачів. Триватиме захід до 15 жовтня. 17:40 – час нашої наступної зустрічі. Вдалої середи усім і побачимось ввечері.